Це стара археологічна зала музею. Під час повномасштабного вторгнення у приміщення 6 разів влучали снаряди та їх уламки. Музей призупинив роботу. Перші після перерви відвідувачі зайшли у березні 2023 року. Музей працював на тимчасових виставках на різних організаційних моментах, унікальних. Робота з дітьми і навіть з дорослими. Ось це відіграло свою роль. Археологічний комплекс почали відновлювати 3 місяці тому. Участь брали наукові співробітники, художники та археологи. Ми все це перевірили, склали нову документацію. І тільки після цього речі можливо було виносити в експозиційні зали. Дуже багато було зроблено невеликого такого ремонтні роботи. Я маю на увазі ремонт та реставраційні роботи, тому що, на жаль, під час обстрілів деякі речі вже потребували того, щоб попрацювали реставратори. Під час робіт виникла ідея змінити експозицію. В основі – одне з давньогрецьких торговельних суден, яке знайшли археологи на Кінбурні у 2014-2015 роках. Покресленням відтворили приблизно половину 13-метрового корабля. Екіпаж з 3-4 купців прямував з острова Кос, каже археолог Олександр Смирнов. Приходив через Атику, через Афіни, а потім через сучасну територію Турції, Боспор, Дарданели, з заходом до Сінопу, потім з заходом до Кавказьких гір, це сучасна Грузія, це Калхіда, потім вже Крим і вже йшов до Ольвії. Купці везли синопські та колхідські амфори. Особливе місце у експозиції належить іншому елементу вантажу, говорить Олександр Смирнов. Кратероподобний сосуд, який представлений також в нашому музеї, аналогів якому ми не можемо до сьогодні знайти в інших музеях світу. Скоріше за все, до наших львівських храмів їхав спеціальний такий сосуд, який був виготовлений митцями з Атики для ольвійських саме храмових комплексів. Загалом у залах розмістили експозицію життя людей на території сучасної Миколаївщини від епохи Верхнього палеоліту до середньовіччя. Представлено 4650 предметів. Серед усього, що тут є, я рекомендував звернути увагу на колекцію чорнолакової кераміки, скіфський матеріал з розкопків курганів, сарматський матеріал з розкопків курганів. Це, безумовно, шикарна колекція з городища «Дикий сад», колекція знарядь з бронзи. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв.